Доброго вечора, Сергій Петрович. Я дякую за те, що ви знайшли в своєму графіку щільному досить можливість спілкуватися з нами. Говоримо сьогодні про тему децентралізації, в якій ви вже експерт. І саме тому запросили вас до нашої студії. Одразу хочу поцікавитися наступним. Є враження, що процес децентралізації здійснюється зверху вниз. Тобто була ідея, яка реалізовується по вертикалі, починаючи з керівництва держави, і доносять цю ідею до людей, власне, для яких і децентралізація відбувається. Але чи була здійснена робота роз'яснювальна, коли б самі люди зрозуміли, що це, і, можливо, коли б вони чітко зрозуміли, що це, вони б запит робили такий: прийдіть швидше до нас і здійсніть цей процес у нас. Тобто, що передувало от тій роботі, яку ми вже спостерігаємо на сесії обласної ради, над якою працює комісія обласної державної адміністрації, така профорієнтаційна? Доброго вечора, Анастасія. На питання, чи довго проводилась роз'яснювальна робота останніми роками? Однозначно, ні. Реально ми почали говорити про децентралізацію після того, як розпочалась на Сході війна, як окупували Крим і після Революції Гідності обрали президента, який отримав завдання і запит від суспільства, що влада повинна бути ближче до людей, тобто влада повинна бути на місцях. І це завдання після Революції Гідності ми виконуємо зараз, створюючи модель тих громад, які зможуть прийняти владу. От у нас у всіх є рідні в селі, ми, проживаючи в місті, маємо право обирати собі керівника території, міського голову. А наші з вами рідні, які проживають в селі, такого права не мають. Тільки сільського голову. Сільського голову, от керівника території, тієї спроможної громади, керівника району, не мають права обирати. Як на ваш погляд, це правильно? Очевидно, треба поцікавитись тих, хто постійно живе в селі, але я знаю, що є досвід в інших країнах, де обирають усіх рівнів керівництва, і він є досить вдалим, наскільки я знаю. Так, так. Тобто у нас зараз виходить дві категорії виборців. Одні, які мають право обирати керівника території, а інша категорія, які не мають цього права, їм призначають з Києва керівника території, голову районної державної адміністрації. І це неправильно, так не повинно бути. Всі мешканці Кіровоградської області повинні отримати таке право. І ми повинні це робити швидко. Чому ми повинні це робити швидко? Тому що очікувати вже немає часу. Це вже питання безпеки держави, як далі буде розвиватись держава. І пам'ятаєте, рік тому, коли був прийнятий закон про добровільне об'єднання територіальних громад, тоді найбільшу фобію і найбільший страх обговорювали про те, що це буде феодалізація, федералізація України. Ні, уже зараз зрозуміло про те, що ніяку федералізацію мова не йде, мова йде про те, що дійсно децентралізація, коли безпосередньо на місця передається влада. Безумовно, чи підготовлене законодавче поле? Однозначно, ні. Сьогодні про це хтось говорить, про те, що окрім вас, окрім експертів, ті, хто вже почали створювати громади, або ті, хто вже її створили на Кіровоградщині, є такі приклади, вже відчули те, що законодавство не встигло за процесом? Не вистачає законодавчої бази. Тобто потрібні зміни до Конституції, потрібні зміни до 500 законів або прийняття нових законів. Наприклад, коли буде дана відповідь на питання, цей законопроект вже готовий до прийняття в Верховній Раді, про те, що в межах громади новоствореної громада буде розподіляти землею, в тому числі і землею сільгосппризначення, а не державного кадастру, на якої зараз є багато нарікань, то я розумію, що це буде дуже серйозний плюс, дуже серйозний крок для того, щоб дійсно питання добровільності, бажання об'єднатись і далі вже жити на своїй землі, відповідаючи за неї. Народні депутати від Кіровоградщини включаються в процес децентралізації? І чи вони чують запит громади, керівництва області від того, що про те, що необхідні зміни до законодавства? Минулого тижня був проведений захід, коли народні депутати від Кіровоградської області були присутні, і були присутні керівники трьох новостворених громад, керівники тих територій, які готові йти в об'єднавчі процеси. І вже від
практиків, від тих, хто іде цим шляхом, були задані ті питання, які потребують зараз негайного вирішення. Це і щодо землі, і це і щодо власності, це і щодо створення самої громади. Тому що зараз пішли в об'єднавчі процеси, використовують позицію добровільності ті керівники території, які не бояться труднощів, ті, які готові з ними боротись. На жаль, треба це слово використати. І незважаючи на ці перешкоди, тому що реально модель громади з правами міста обласного значення існує Світловодську, Кіровграді, Олександрії, Знам'янці. Тобто за цією моделлю створились і Бобринець, і Малависка, і Новоукраїнка. Але є специфіка сільських районів, є специфіка землі. От уже ви торкнулися теми відповідальності. Ви сказали, що громада повинна мати право обирати собі керівника не тільки на рівні селищного голови чи сільського, а й вищого рівня, районного і таке інше. Відповідальність же при цьому накладається більше на тих, хто має і більше прав. Так, от, скажімо, держава до якогось моменту вирішувала сама чимало питань і дбала таким чином, як це уніфіковано, так? Мабуть, проблеми все-таки різні і треба би вирішувати їх самостійно на кожній території. Але чи є в громадах експерти, які готові до такої роботи, до ухвалення рішень, які зрештою дійсно будуть правильними? Тому що коли держава вирішувала якісь питання за громаду, то це робила група експертів, вивчали проблему глибоко, а потім уже вирішували, скільки на це витратити коштів, в який механізм вирішення буде тієї чи іншої проблеми. Кожна громада, вважаєте, має колектив з таких експертів? Треба вчитись. І вже на прикладі тих рад, які працюють і несуть відповідальність безпосередньо на території, без оглядки на Кіровоград, без оглядки на Київ. Тобто використовуючи закон про місцеве самоврядування і несучи повну відповідальність, формуючи органи влади. Тобто рада формує виконком, а не їм призначають районну державну адміністрацію, як це відбувається в сільських районах. І зараз дійсно можна розділити рівень розвитку відповідальності і прийняття рішень на в міських і сільських радах. Наприклад, я не можу уявити, щоб в міській раді, яка працює вже десятиліттями, можна було б винести на розгляд питання, як це було винесено в одній із сільських рад в нашій області, про преміювання сільського голови в грудні місяці премією в розмірі 600%. Я не можу цього уявити. Але потрібен час для того, щоб депутати і цієї сільської ради зрозуміли, що 600% премії сільському голові – це добре. Але, можливо, є й інші завдання, які слід вирішувати за ці 16 тисяч гривень. І останнє питання, бо підказують, маємо завершувати. Чи можуть бути впевнені новостворені громади в тому, що держава, в тому числі і ви, той, хто зустрічався з людьми, розказував про децентралізацію і супровід такий здійснював, буде цей супровід в перспективі, тобто вже в процесі життєдіяльності громади? Тому що ви сказали, треба вчитися, в кого? Допоможете з експертами, з майстер-класами, з постійним контролем, окей, не контролем, допомогою, так, новоствореним громадам? Це обов'язок обласної державної адміністрації. Я хотів би подякувати керівникам території, які діляться своїм досвідом. Зокрема, міські голови 4 міст обласного значення відкриті до спілкування, відкриті до того, щоб поділитися своїм досвідом. Голова Маловисківської громади, який йшов і має це за мету свого життя і вже створив всі органи влади, ділиться зараз із Бобринецькою громадою досвідом, як це зробити. Буквально наступного тижня зустрічаюсь із керівником Бобринецької громади і Бобринецького району, із керівниками структурних підрозділів обласної державної адміністрації для того, щоб допомогти формуванню органів влади. Зрозуміло, що ніхто сам на сам не залишиться, оскільки завдання обласної державної адміністрації, території Кіровоградської області, як і інших областей, повинна бути покрита повністю спроможними самодостатніми громадами, де не призначають керівників з Києва, а обирають виборці і підзвітні вже не Києва, а безпосередньо виборці. Я вам дякую за розмову. Переконана, що вона буде не останньою, бо процес все-таки триває, і будемо звертатися за вашу експертну думку. Спасибі. Дякую вам.